зібрано. Пане Владлене, чому ми такі українці? Якщо задати вам це питання як історику, з огляду всіх наших історичних подій, історії України, чому українці такі, які сьогодні мають повномасштабну війну, і чому ми все ж таки непереможні? Найголовніше слово, яке характеризує українців, це слово «свобода». Свобода – це найголовніше взагалі для те, що для українців є найголовніше, найцінніше. Те, чим українці не готові поступитися. І те, за що українці готові боротися до перемоги. Для росіян це абсолютно незрозуміло. Для них поняття свободи як такої не існує. Для них очевидно, я не можу, звичайно, казати, як насправді, але схоже на те, що для них головним є слово «держава» або «влада». Скоріше, влада. А якій вони звикли підкорятись, і якій вони звикли делегувати свої права, вирішувати самостійно щось зі своїм життям. Українець століттями звик сам давати собі раду. Сам керувати господарством, сам вирішувати питання в своїй родині і, звичайно, політичні права, політична свобода максимально. Ба більше, українці – це нація, яка сформувалася з таким дуже скептичним ставленням до держави, до своєї, зокрема. Більшість українців живе за принципом «хай краще нас ніхто не чіпає, і ми нікого теж не будемо чіпати» у відповідь. І ось саме свобода, вона асоціюється зараз із незалежною Україною. Тому що той монстр, який прийшов на нашу землю, він несе тотальну несвободу. Він несе, крім того, що це просто насильство, масові вбивства і руйнування, він несе дуже колосальну силу примусу. Змінити освіту, змінити культуру, відібрати мову, примусити всіх стати росіянами, тобто повна асиміляція. Відбирати там бізнес, роботу, що завгодно. Тобто робити людей безсловесними рабами їхньої влади, їхнього цього владного олімпу, цієї всієї Вавилонської вежі, якою представляє собою вся структура російської влади. Це те, що принципово відрізняє українців. От. І тому нас підтримує вільний світ, демократичний, для якого ці поняття є близькими. Саме тому, враховуючи те, що вільний світ завжди був на боці переможців, принаймні в таких великих масштабних війнах, враховуючи те, що досвід Другої світової війни нам показує, на чиєму боці був ленд-ліз, той переміг, все це демонструє, що перемога буде за нами. В нас, в нашій глядачі,